Дай мне мізерніцами світиться дзвон. Із піснями та жартами мешканці пансіонату для ветеранів разом із помічниками садять молоді дерева. Завзято працює Марія Сахав. Упевнена, зелені насадження очищують повітря. Ці вже старі дерева такі, що вони вже полуголі. Треба постійно тут свіжі дерева, щоб було озеленення хороше. Озеленення буде, тут і кислород неплохий, хороший, все. Тут дуже добре. Допомагають озеленяти територію студенти Маріупольського торгового коледжу. Серед них – Євген. На думку хлопця, така робота необхідна та корисна. Во-первых, это помощь и для города, то есть для, ну, это воспитывает в студентах как трудолюбие и неравнодушность к жизни своего города, скажем. Взяти участь у акції «Посади дерево» від Зеленого центру «Метінвест» мешканці пансіонату вирішили одностайно, розповідає директорка закладу. У нас є дуже активні бабушки, дедушки, які завжди приймають непосередньо участь в озелененні території, не тільки осінню, і весною. У нас і висадка цвітів йде, і саджанців теж, ну, по мірі наших сил. Але це взагалі дійсно дуже шикарний подарунок на нашій території. Огромне спасибо всім, хто прийняв участь. Зелений центр «Метінвест» не тільки дарує саджанці, а й допомагає їх висадити, каже координаторка центру. Мы передаем эти растения, мы их дарим, но люди должны за ними ухаживать. То есть это ответственность каждого человека, который берет дерево. Он должен понимать, что за этим деревом надо ухаживать, это дерево надо поливать, ну и так далее, как любой живой организм. Загалом за 5 років завдяки Зеленому центру «Метінвест» було висаджено більше 6 тисяч дерев і кущів. 1000 тільки цьогоріч. Наталя Євангелістова, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало».